В майстерні депо Луцького підприємства електротранспорту відновлюють тролейбус ПМЗ-Т2. Він на ходу з 1998 року. Це друга машина, яку тут ремонтують майже з нуля, каже майстер Леонід Старчук. Всю обшивку, всю дах, все ми ремонтуємо, розбираємо до вінтика, до болтика, потім все по-новому збираємо до кучі. Обшивку все робимо, сідушки обновлюємо, салон обновлюємо, все по-новому робимо. Всі деталі, які можна, міняємо на нові, а які робимо реконструкцію і випускаємо на новий тролейбус. В цій майстерні ремонтують електроніку тролейбуса. Механічне, електричне обладнання стоїть на тролейбусі. Зараз робимо капітальний ремонт цього тролейбуса. Це маємо всі агрегати поремонтувати. Повністю все, кожен контактор поремонтувати. І назад все скласти, таку проводку. Все. Система складна. Стільки років пропрацювати тут не складно. Над реконструкцією тролейбуса працює 12 робітників. Зі слів головного інженера підприємства Володимира Бабича, відновлення машини займає місяць. Важливо при ремонті це дві речі. Перше – це відремонтувати кузов капітально, дати йому відновлений ремонт, і відремонтувати низьковольтні жгути. Крім того, відбувається ремонт агрегатів вузлів. Це тролейбус ЗІУ радянського виробництва. Володимир Бабич каже, що він 4 рази відпрацював свій термін експлуатації. Його капітально відремонтували і випустили на маршрут. Водій Микола Павелко розповів, що цю машину йому дали для обкатки. Хоче надалі працювати на цьому тролейбусі. Є ж не краще. Поварена машина, повністю переварене кузово. Керування те саме, що тут. Там нічого не помінялося, просто ставили нові ці насоси, та й все. А кермування, руль, те все саме. Що тільки, що обшивка вся нова. Звичайно, що приємніше. Треба дати пасажирам, як їм їхати. Чи приємніше, чи приємніше. Я звернула увагу тільки на зовнішній вигляд, що такий от жовтий тролейбус, незвичний, як зазвичай, біло-зелений. Він уютніший, сквозняків немає, так уютніший став. Обшивка змінена, естетично. Видно, що відновлений. В цьому він зручний, порівняно з тими, що наші радянські були тролейбуси до того. Реконструкція цього тролейбуса коштувала 600 тисяч гривень. Той, який ремонтують зараз, обійдеться удвічі меншу суму, каже головний інженер підприємства електротранспорту. Якщо взяти новий тролейбус, сьогодні коштує 5,5 мільйонів. Відновлений ремонт тролейбуса дає нам ресурс приблизно на 7 років. Я надію, що ми отримаємо вже в цьому році нові тролейбуси, підприємство отримає. І ми плануємо збільшити кількість тролейбусів на маршрутах. Ми старі тролейбуси виводити з експлуатації не будемо. Будемо так же саме їх ремонтувати, щоб підтримувати на маршрути, ну і хоча б на враховуючи тих 30 тролейбусів, тролейбусів 60, що працювало на маршрутах. Нагадаємо, для Луцька мають придбати 30 нових тролейбусів за проєктом Європейського інвестиційного банку. За словами керівника Луцького підприємства електротранспорту Володимира Пуца, всі процедури щодо закупівлі їх міською радою зроблені. Нині чекають на фінансування з боку інвестиційного банку. Павло Мельничук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.